Напад на консульство Польщі в Луцьку. Вночі його обстріляли з гранатомета. Польське МЗС уже попередило Київ, що надійшла ноту протесту і викликало українського посла Андрія Дещицю. У Варшаві очікують, що українські спецслужби якнайшвидше з'ясують усі обставини нападу і затримають злочинців. Очільник українського дипвідомства Павло Клімкін назвав цей напад провокацією тих, хто проти дружби двох країн. І підкреслив, що Україна зробить усе, щоб винні були покарані. За даними СБУ, вогонь вели з РПГ-26. У будівлі пробито дах і вікно. Ніхто не постраждав. Приміщення, куди влучив снаряд, службове. Дипломати з родиною мешкають в іншому крилі. Слідство розглядає кілька версій інциденту, зокрема і теракт. На місці працюють слідчо-оперативні групи СБУ і поліції. Ночі стріляли вон по консульству. А що вам сказали охоронці? Ну, що буде, поки закрито. Приїхала заяву списати, бо мені візу не відкрили. І мушу вертатися додому, кажуть, і завтра не факт, що буде працювати.